4 місяці в окупації прожила пенсіонерка Людмила Коцюра. З рідного Куп'янська, що у Харківській області, вона виїхала в червні. Нині оселилася в Кропивницькому, і саме наше місто вважає своєю рідною домівкою. З собою взяла найцінніше – з десяток світлин. Далі ви побачите нашу розмову з Людмилою Коцюрою, акушеркою-гінекологиною, а також викладачкою Куп'янського медичного коледжу. Коли почалась війна, ми дізнались по телевізору. Включили телевізор і дізнались. 26 чи 27 лютого вони зайшли в наше місце. І відразу розбомбили. У нас взагалі велика річка в місті, і нас місто на 5 мостах. Відразу розбомбили ці мости. Оскільки я живу біля самої річки, жила. Коли бомбили міст, в мене розбились вікна, в мене пошкодили дах. Я спустилася в погріб, і місяць я з цього погріба не вилазила. Як тільки вони прийшли, вони поставили свої пости, блокпости. На цих блокпостах вони, вони конкретно знущалися. Як сказати? От я пенсіонерка, інші нас не били, але, знаєте, ображали. Що найобразливіше кажуть? Їде дівчина в маршрутці, і в неї трішки з плаття видно якесь татуювання. Вони заходять в маршрутку і заставляють її роздягтися. Вони відключили електрику. Відключилась електрика, зникла вода. Я тепер знаю, яка на смак дощова вода. Я знаю, що вона дуже смачна. Ми її пили, з даху текла. Дочка сказала, я без тебе не поїду, а потім прийшла в один день і каже, мама, вже багато наших сидять на підвалі, і мені тихенько шепнули, що наступною будеш ти. Люди, які служать всім росіянам. І коли вона мені це сказала, ви знаєте, в мене перестали боліти ноги. Я пішла ногами, хватала сумку, і я зібралась за годину, накидала якихось там речей. Нас, жінок з дітьми, висадили. Нас було, ну, може, чоловік 200-300. І сказали, йдіть, ми піднімаємося на дамбу. І треба йти 3,5 кілометри. Вона так обходить. І тут починаються прильоти. Поки я йшла, пролетіло 10 ракет. Вони летять зі свистом над головою. І плачемо, і кричимо, і молимося. Поки повернули, і вже стало видно Україну. І тоді жінки почали сміятися і співати, хто що. І гімн співали, і «Червону калину» співали. Небагато ви взяли з собою, ви вже нам сказали, але ви маєте якісь спогади з Куп'янська. Поділіться з нами. Спогади? Що ви взяли з собою? Фотографії. Оце фотографії, які я везла з собою. Оце мій чоловік. Скільки його вже немає? Його немає 13 років. Знаєте, я, о, це можна писати Санту-Барбару. Красивий. Я, знаєте, бачила його до свадьби тричі, а 35 років ми прожили як один день. Він у мене перший чоловік, я гінеколог так і говорю, він у мене єдиний чоловік і останній чоловік. Це моє кохання на все життя. Будинок, вертатись туди, по-перше, дуже багато треба коштів, щоб його відновити. Він таки дуже порушений оцими взривами мостів, по-перше.
а по-друге, мені не хочеться. Я читала ваш пост про зрадників, і я так розуміла, що для просто, вас розумієте? Стало здивуванням. Я вам зараз скажу. Я не хочу, от я читаю всі пости, я хочу додому, я хочу додому, я не хочу додому. Ті люди, які були в моєму оточенні, яких я любила, яких я поважала, за яких я, ну, ладно, була воювати, душу віддати, ці люди виявилися зрадниками. Вони всі залишились працювати на Росію. Я не залишила там знайомих, ну, які дійсно проукраїнські. Там дуже багато людей, які мають проросійську. Там працюють школи, там скрізь наш медичний коледж переїхав в Харків, а там залишився велика частина викладачів, і він тепер російський. Ваші колеги, так? Да. А ви могли від них такого очікувати, коли Ні. працювали? А там трошки працювала, трошки приймала пологи у знайомих, якщо просили. З 2000 року я працюю в медичному коледжі. Я бачила вас в пості, що ви звільнилися. Да, я звільнилася 18-го, це ж червня, перед тим, як їхати, звільнилася, запис трудовий, все. Коли я приїхала сюди, мені позвонили, зателефонували мої колеги, моя бувша зауч, і сказала, що ми переїхали, змінили адресу, ми змінили там статус, але ми залишились українським медичним коледжем. Забудьте, ви звільнились в російському, а український медичний коледж продовжує працювати в Харкові. Ми працюємо онлайн і ми вас приймаємо на роботу. І от з 1 вересня я працюю в Куп'янському медичному коледжі, який знаходиться в Харкові, викладаю ті ж свої дисципліни: акушерство, гінекологія, планування сім'ї, невідкладні стани, пов'язані з акушерством і гінекологією. Тобто я так знову стала викладачем. Я не хочу їхати в Куп'янськ. Чим мене взяв Кропивницький? Мені чомусь здається, що тут всі люди родичі. Мені соромно зараз перед вами. От ви кажете, людина стільки пережила горя і знаючи, що в державі горе. Я щаслива. Я щаслива тим, що я живу тут в Кропивницькому. Я щаслива, що в мене донька, вона приходить з роботи заморена. Але вона сяє. Мама, які тут люди і як мені тут подобається. Ми правда від селя не поїдемо. Я кажу, ми правда від селя не поїдемо. Ви знаєте, ну немає бажання від селя їхати. Я тут почала дихати на повні груди.